Ми будемо братися за валючків через те, що є досить наболіле питання. Якщо є питання несанкціонованої торгівлі простих бабусь, які приїхали з села заробити, і я підтримую це, тому що ну якось люди в скрутному часі, вони виживають. А коли хлопці стоять, міняють долари, євро, і вони досить не в скрутному становищі, то ми також будемо з цим боротися. Але тут ми підемо до цього питання більш систематично, тому що якщо одного-двох оштрафувати, то це не дасть ніякого ефекту.